вітаю всіх, хто на зв'язку з футболом. Наша збірна у фіналі чемпіонату світу U20 у Польщі. Це стадіон Відзев у Лодзі. Тут вже наші суперники. Вони вважають, що вже стали чемпіонами. Наші суперники дуже впевнені у своїй перемозі і заряджають збірну. А як заряджають наші хлопці? Запитаємо, підемо у них. Щойно Волинська область, місто Камінь-Каширський. Це дуже близько біля кордону, так? Ну так, до границі кілометрів 100. Ви вперше приїхали на цей чемпіонат, чи ви вже були на якихось матчах? На цей чемпіонат вперше, але був на Євро-2006 році, коли у Франції було. Але їздимо по Європі трохи, дивимося, як наша збірна грає. То ви такий фанат? Ну трохи, так, да, у нас тут ціла бригада фанатів. А як ви збирались, розкажіть? Спонтанно. Вчора ще не їхали, а сьогодні поїхали. Чи ні, позавчора ще не їхали, а вчора поїхали. Що, серйозно, на пили зібрались? Ні, не пили, на три рази голу, чого ми? Так зібрались. Який ваш прогноз, який буде рахунок? Ні, Україна сьогодні стане чемпіоном світу. Є білети, парні. Який рахунок? Ну, рахунок, якщо рахувати, що Україна так... Ну, я думаю, 2-0 буде рахунок. 2-0, ми зафіксували. Друзі, якщо ви погоджуєтесь, ставимо лайк. Я нахожусь в Лодзі, працюю тут. Ви працюєте? Ми бачили, от коли їхали на трамваї, що є польська, англійська і є українська мова. Так, німецька. Так. Російської немає. То круто, то круто. Це, я так розумію, спеціально адаптовано для наших заробітчан. Так, так. Це дуже добре, як поляки мовлять. Бо це добре для наших, які не володіють польською мовою. А багато тут українців працює? Ой, українців, мабуть, половина, як і поляків. Сьогодні, як думаєте, кого буде більше підтримувати стадіон? Українці? Що буде синьо-жовтий стадіон. Успіхів. Це білет би знайти. А там хлопці казали, що є в них. 250 злотих, я не дам. О, ну це да, це дорого. Це біля 130. А вони хочуть 250-600, ну, треба ж совість мати. А чого такі дорогі квитки? Невже не було вільного продажу? Я скажу, що це українці так бережать. А місцеві ні? Ну, польських я не бачив, щоб ходили. Друзі, добрий день. Я так підозрюю, що ви з України. Так. Ви навмисно одяглись у форму прапора? Звісно. Кольори прапора? Да. Скажіть, звідки ви приїхали? З Івано-Франківська. А ви? Тоже. Ми разом приїхали. Чому ви вирішили приїхати саме на фінал? Ви приїжджали раніше на інші стадії? На четверту? Ні. Чому вирішили? Ну, не знаю, близько. Вирішили вихідні і вирішили підтримати національну збірну. Молодіжну. Де ви купували квитки? В перекупів чи на сайті? От щойно в перекупів. Щойно в перекупів. Сайті, бо просто були недоступні. А скільки коштує, якщо не секрет? Купили 2 за 100 євро. 2 за 100 євро? Да. Тобто 200 чи по 50? По 50. По 50. За квиток. Ну це дуже дорого. Да продайте ні. Нам дешевше. Як ви думаєте, яка буде сьогодні підтримка? Багато прийде? Тому що, ну, поки ми так чисто візуально більше бачимо саме корейців. Ні, я думаю, що наших буде більше. Зараз наші всі заробітчани підходяться і вони заб'ють на стадіон. Після роботи, він буде жовто-блакитний, так. Добре, останнє питання. Спрогнозуйте рахунок і переможця. Ну, переможець, думаю, ми всі знаємо, хто буде. А з яким рахунком переможе Україна? Ну, такі, як Україна перемогла Сербію, було би супер. Ви теж так думаєте? Ну, 2-0 або 5-0. Футболка збірної, але вона дуже парка, я її трошки пізніше вдягну. Ну, правильно, коли вже треба буде болювати. Так, звичайно, друже. Скажіть, як вас звати, звідки ви приїхали? Мене звати Микола, то Аня, то теж Микола, Миколаївич, я так думаю. Шепетівка, Хмельницька область. Ой, з яким рахунком переможе Україна? Ось так. З яким рахунком? Мене би влаштували б навіть 0-0, але щоб Україна перемогла. 3-3 теж буде нормально. 1-0 на користь України. Ну, 5-0 хватило би теж. Але мені все рівно. Я хотів би, щоб наші хлопаки, українці, тримали кубок в своїх руках. От то була би сила. Мені більш нічого не потрібно. Ну як нічого, але на сьогодні нічого, ну, так? На сьогодні нічого. Це велика справа. Сьогодні в нас ми маємо бідну країну, але в нас прекрасні є боксери. В нас світові лідери боксери. В нас виявляються і прекрасні футбольні команди. Коли ми Сербію 5-0 можемо... Коли ми можемо корейців з мінімальним, а може з максимальним, це дуже приємно було би. Дав би Бог. Прогноз, який рахунок, можливо, скажете, хто заб'є? 2-0. Я так думаю, Україна переможе.
Булєца. Ну, Попова нема. Це погано. Я думаю, Булєца і Супряга. Ну, непогано. Ви скажіть, збірна України здивувала? Тому що, ну, я думаю, навряд чи хтось очікував, що ми дістанемо з фіналу. Я думаю, здивувала. Ну, не до фіналу, але в котрий раз вони вже виходять в плей-офф. Але там, я так скажу, в «Динамо» дубль грає, «Супряга» той же, Андрій Лунінс, «Ліганець», «Реал» купив. То, ну, команда добра. Попов, це, я думаю, ну, його не хвататиме в фіналі, але це найкращий гравець, я думаю, нашої збірної. Він так вигризав ці м'ячі і центр оборони. Бондар, капітан наш. Не, ну, збірна добра. Ви скажіть, що кажуть про нашу збірну поляки? Можливо, ви з кимось говорили, якісь думки можете поділитися? У мене є шеф на праці, він ярий поклонник футболу, але за польську збірну. То він в шоці. Ну, він мені сюди допомагав брати білети, бо білети розкупили вже і не було білетів. Друзі, ось такий настрій панує біля стадіону у Лодзі. Що хочеться сказати? Суто візуально корейців трохи більше, але я підозрюю, що це через те, що вони галасливі. Я сподіваюся, що ми накопичуємо сили, аби горланити ось на цьому стадіоні.